Рішучість, концентрація, психологічна підтримка та єдність – все це про четвертий етап міських змагань Veterans Family Games Кривий Ріг 2024, що пройшов 15 червня на базі спортивно-оздоровчого клубу «Форест». Майже 40 учасників, серед яких 5 жінок та 8 дітей, змагалися у силовій дисципліні «Жим лежачи». Назар Лозовий вже протягом року є активним учасником клубу «Invictus Нескорені». Отримавши важкі поранення на Луганщині у березні 22-го та втративши дві ноги, чоловік не здався та віднайшов підтримку у спорті та в колі рідних, які також разом з ним активно долучаються до змагань. Назар запевняє, спортивні ігри – це не лише про фізичне, а й про психологічне розвантаження. Я після повернення додому зі шпиталю мав неймовірну депресію, і саме спорт допоміг мені реабілітуватися. Саме ці люди допомогли мені знову віднайти жагу до життя. Тому ці змагання є не стільки як про спорт, як про реабілітацію, про повернення додому. Я намагаюсь просто своїм виглядом дати іншим хлопцям зрозуміти, що неважливо, яка в тебе травма, ти завжди можеш прийти, хоча б себе спробувати. У спортивних іграх взяли участь команда «Invictus Нескорені», військові, учасники бойових дій, члени їх сімей та представники силових структур міста. Змагання проходили за паралімпійською програмою та категоризацією за пораненнями у кількох групах. Жим штанги – жінки 30 кг, діти – 20, чоловіки – 60. За одну хвилину учасники повинні були віджати максимальну кількість разів. У підсумку змагань найсильнішими було визначено 6 силачів-переможців, які отримали сертифікати на 5 тисяч гривень, а інші учасники – спортивні подарунки. Veterans Family Games – це не лише про спорт. Перш за все, це процес одужання та реабілітації військових, які отримали поранення чи захворювання. Це про виховання патріотичних цінностей, подальший розвиток адаптивних видів спорту та залучення якомога більшої кількості ветеранів війни до занять спортом. Це повернення до нормального життя мирного. Адаптація психічного, морального стану, фізичного. І ті, хто має натхнення і здоров'я, маючи можливість і позмагатися, не тільки тренуватися і відновлювати свій фізичний стан, але і змагатися на змаганнях. Спортивні ігри Veterans Family Games проводяться за ініціативи та підтримки Ради оборони Кривого Рогу. Вперше вони відбулися у 2023 році та набули популярності серед ветеранів та їхніх родин. Тож було прийнято рішення зробити їх щорічною традицією. Цьогоріч до спортивних ігор долучилося вже понад 300 учасників. Наше завдання – це не лише там спорт високих досягнень, хто їздить за кордон. Це завдання, щоб якомога більше військових та членів родин доєднувалися до спорту і займалися спортом. Тому у нас ще окрема є велика програма у місті. Ми зберегли всі ЮСШ наші, це і для дітей, тому що дуже багато, більше 20 тисяч дітей там займається. І є окрема окремий напрямок, ви всі знаєте, для ветеранів. Спортивні ігри цього року стартували 4 травня та триватимуть до 28 грудня. Протягом цього часу учасники мають змогу позмагатися в 18 видах спорту 2 рази на місяць. Наступний етап спортивних ігор Veterans Family Games Кривий Ріг 2024, а саме турнір з веслування на тренажерах, відбудеться 29 червня на футбольному полі ДЮСШ № 1. Ярослава Кальченко, Едуард Лушпенко, Перший міський.